ми вже готові спілкуватися із першим гостем нашого ефіру. Це Володимир Арешонков, народний депутат України, позафракційний. Пане Володимире, раді вас вітати. Доброго ранку. Отже, триває парламентська робота, триває вже повноцінний пленарний тиждень. І ми бачимо, пане Володимире, що так звана турбошвидкість, вона не знижується. Чи встигаєте ви за тим темпом, чи встигаєте аналізувати усі пропоновані законодавчі ініціативи? Ну, дуже правильно поставлене питання. Чи встигаємо за темпом роботи Верховної Ради? Встигаємо. Чи встигаємо глибоко ознайомитись з усім великим достатньо масивом законопроєктів? Думаю, що ні, тому що реально є дуже-дуже великі за обсягом, за змістом законопроєкти. І потрібен час для того, щоб вникнути, співставити порівняльні таблиці великі і так далі. Тому мені здається, що оцей перший такий, перша така хвиля, вона має поступово спадати. І ми маємо все-таки приходити до усвідомлення того, що якість потрібна. Не швидкість, не кількість, а виключно якість законопроєктів. Пане Володимире, практично по кожній ініціативі ми бачимо зміну процедури на користь саме скороченої до одного тижня. Наскільки це є нормою, прописаною в регламенті, і наскільки по кожній ініціативі можна йти саме таким шляхом? Ну, тут регламентна норма якраз не порушується. Верховна Рада має право приймати рішення, розглядати або за скороченою процедурою, або рухатись в іншому режимі правовому. Але я хочу сказати, що потрібно в випадку, якщо ми йдемо шляхом скороченого розгляду, якісно готувати на рівні комітетів. А з того, що я знаю, комітети тільки розпочинають свою роботу і, скажімо, достатньо ґрунтовно. Тобто цей процес ще не налагоджений, так? Він починається. Я от слідкую за нашим комітетом з питань правоохоронної діяльності. Засідання, робочі групи починають працювати, де професійне йде зібрання з фахівцями, з експертами, з представниками правоохоронних органів центральних. І це дозволяє підготувати законопроект, ну, на належному рівні. Тому мені здається, що ми можемо втягнутися в нормальний такий робочий режим, але все ж я б радив керівництву Верховної Ради, керівникам політичних фракцій знаходити між собою спільну мову в і таку розумну середину золоту, щоб все-таки збалансовані, підготовлені законопроекти були. Ну і безперечно, отой конфлікт завжди внутрішній, чим страждала минуле скликання Верховної Ради, коли політична доцільність і необхідність прийняття того чи іншого законопроекту переважала іноді над регламентом, а це було, скажімо відверто, то щоб зараз це теж не ставало такою звичайною практикою. Ми вчора мали вже... До речі, якраз і хотів перейти до цього, але лише нагадати глядачам, що ви в минулому скликанні представляли саме регламентний комітет, комітет, який займається організацією роботи Верховної Ради, дотриманням усіх процедур. Скажіть, вже ми побачили блокування трибуни з цього приводу, вже журналісти зафіксували перший факт кнопкодавства. Чи маєте ви зауваження, чи бачите зсередини серйозні порушення саме регламентних процедур? Ну, скажімо так, серйозних порушень, я б сказав, що поки що таких немає. Ну, принаймні, якщо будуть звернення до Конституційного суду, а ми чули про те, що окремі політичні сьогодні партії збираються це робити, ми побачимо, чи буде в висновках Конституційного суду вказано, що були грубі порушення. Як на мене, порушення були, але вони навряд чи зможуть суттєво вплинути на, якби, оскарження, прийняття цих рішень. Тому я вважав би, що треба уникати цього. І, власне, вчора тверезо мислячи, да, спокійно говорили, що, ну, давайте не будемо переходити, да, ті рамки, ті межі, які абсолютно можна, ну, правовим шляхом вирішити. Через 2-3, там, ну, максимум 5 днів. Ну, за цей же час життя в країні ж не зупиниться. З іншого боку, молоді політичні, якби наші активні такі, значить, групи говорять про те, що ні, давайте швидко. От ви ж обіцяли, а ми от зараз. Це іноді нагадує такий популізм, да, бажання сподобатись виборцям. Да, раз ми обіцяли, значить, бачите, як ми швидко це робимо. Але я думаю, що виборець не чекає якраз дуже швидкого. Йому потрібні якісні зміни в цілому в організації, якби,
життя, в першу чергу економічному і так далі. Ну, щоб ці зміни були працюючими, так, на практиці? Так, щоб вони, були абсолютно такими реальними. І ще раз кажу, швидкість тут не завжди може бути на користь процесу. Але мені здається, це все вгамується. Пане Володимире, стосовно законопроекту, вже ухваленого остаточно, про процедуру імпічменту президента. Наскільки тут процедура була дотримана? Ну дивіться, якщо говорити про прийняття самого законопроекту, то безперечно праві ті, хто говорив, що потрібно було врахувати той момент, да, що в цілому треба було приймати після того, як в другому читанні розглядати. І сесійна зала вирішила так, вистачило голосів для того, щоб прийняти його в цілому. Ще раз кажу, це може бути моментом оскарження, і навіть голосування не за самого кнопкодавства, да, так зване, яке вчора з боку одного з наших колег було зафіксовано, начебто. Воно, можливо, теж із тієї серії, що це як привід для оскарження в майбутньому. Тому що це якраз може бути предметом розгляду Конституційного суду для того, щоб сказати, що, от бачите, були порушення, тому... Але якщо говорити, мене більш цікавить зміст того, що було прийнято. Якраз стосовно цього, я хочу сказати, що нічого такого кардинально нового не було прийнято. Якраз це до питання якості. Якщо ми ставили собі за мету змінити саму процедуру усунення президента з посади, то потрібно було враховувати, що той законопроект, який став, не став законом, який ми прийняли, про роботу спеціальних слідчих комісій. Так званий протиск, який був ухвалений попереднім скликанням. Який є основою, в принципі, в самій процедурі імпічменту. Його потрібно обов'язково мати. Те, що вчора було прийнято, це практично окремі норми, які вже діють і в регламенті, і в Конституції України. Тому по змісту, мені здається, що це було так більш, як от ми обіцяли, і от ми швидко Пане це Володимире, а ухвалення цього закону, воно яким чином позначиться на законі про тимчасові слідчі комісії? Ви дуже правильно задали питання. На жаль, ми не врегулювали в цьому законі до кінця всі нюанси в роботі саме цих комісій. Хоча вони згадуються, так? Як так, вони згадуються. Вони є, так, і в діючому регламенті є розділ, де йде мова про тимчасові спеціальні слідчі комісії. Але там не прописаний весь механізм. Якщо висновки, то чи є вони підставою для того, щоб піднімати це питання? Ну і так далі. І той законопроект, який ми розглядали про ТСК, він якраз врегульовував ці всі речі. Тому нам потрібно буде повертатись до врегулювання діяльності цих комісій. Тому без ТСК фактично запустити так ці так, буде неможливо. Абсолютно. Ну, принаймні, проводити якісно і прозоро цей процес буде дуже важко. Пане Володимире, ну а загалом скажіть, яка ваша оцінка порядку денному? Бачимо, що питань набагато менше, ніж це була практика в попередньому скликанні, але парламенту вдається проходити порядок денний до вичерпання усіх питань. Ну, цей момент якраз мені подобається в тому плані, що на день приблизно планується стільки законопроєктів, скільки можна розглянути і прийняти. По направленням це найбільш важливі на сьогоднішній день питання. Тут можна дискутувати. Зовсім якби слабких якихось непотрібних, скажімо, от вчорашній день. Там законопроєкти, блок правовий, врегулювання дуже серйозних питань, спрямовані на допомогу тому самому бізнесу, на врегулювання дії кодексів, законопроєктів, які регулюють роботу наших правоохоронних органів, а це права людей, і це надзвичайно важливо. Той же антикорупційний суд, звуження підсудності справ. Абсолютно, да. Тобто були достатньо важливі теми, і навіть економічний блок, який вчора в другій половині дня ми розглядали законопроекти, де намагались врегулювати питання роботи малого, середнього бізнесу, ті пристрої, касові апарати, і так далі. Достатньо, скажімо так, важливі питання. Але знову,
Ми говоримо про те, що коли ми виносимо вже на розгляд і прийняття в цілому цих законопроєктів, вони мають бути підготовлені, щоб нам потім не повертати знов і щось не доврегльовувати. А вчора під час обговорення виникало якраз достатньо велика кількість запитань, що ми законопроєкт виносимо, але не до кінця в ньому враховуємо всі ті зміни важливі, які сьогодні життя ставить перед нами. Тому це дуже правильно. До другого читання є можливість всім підключатись, подавати поправки, доопрацьовувати законопроект, щоб він виглядав уже достатньо комплексним, системним і таким. Але ви підтримуєте ту модель, коли це відбуватиметься саме на базі профільного парламентського комітету? Абсолютно, так. Я ще раз підкреслюю, я подивився, як були організовані засідання нашого комітету. Мені дуже сподобалось. Запрошується не просто фахівці, представники громадських організацій, керівники центральних органів правоохорони, був і генеральний прокурор, і міністри, і фахівці з галузі роботи правоохоронних органів. Тому це дозволяє якраз враховувати всі моменти в підготовці законопроєктів. І мені здається, що якщо таким шляхом будуть йти всі інші комітети, тоді це буде якісна робота. Не можу не запитати вас, пане Володимире, чому обрали комітет правоохоронної діяльності, які ми бачите головні пріоритети тут, чи багато їх, до речі? Я вам хочу сказати, що якщо вже говорити так з точки зору там науково-теоретичної, до правоохоронних органів відносяться набагато ширше коло центральних органів влади, установ, організацій, ніж навіть звичайний громадянин може собі уявити. Скажімо, комісія з регулювання цін, захист прав споживачів, санітарно-епідеміологічна служба, яка була широке коло, так? Це ж все питання, це не тільки там робота Міністерства внутрішніх справ, прокуратури і таке інше. Сьогодні розбалансованість в роботі правоохоронців, маса тих питань, які накопичились у людей, у суспільства до роботи цих органів, ставить дуже серйозні питання. Потрібно збалансувати їх діяльність. Потрібно, скажімо, вчора ми розглядали законопроект про завершення реформи в органах прокуратури. Те, що було розпочато, воно ж було абсолютно правильно. Але, на жаль, не до кінця вдалося зробити і те саме очищення системи прокурорської, і врегулювати моменти, пов'язані з професійною діяльністю системи прокурорів. Тому потрібно працювати, створити такі умови, щоб і правоохоронці працювали якісно, і водночас люди були захищені від того свавілля або тих зловживань, які, скажімо, можуть бути з боку представників правоохоронної системи. Тому, власне, я і обрав для себе цей напрямок роботи. Він достатньо великий і навантаження достатньо таке, знаєте, турборежим не завадить, але все ж таки так, з таким ґрунтовним аналізом на базі комітету. Але нічого, будемо працювати і потрібен результат. Пане Володимире, не можу не запитати вашу оцінку також політичної ситуації в країні. Топ-новина цього тижня – це те, що Володимир Зеленський направив в парламент подання на дострокове припинення повноважень Центральної виборчої комісії. Про це активно пишуть засоби масової інформації. Чи здивувало вас це рішення? Якщо відверто, то да. Чому я вважав, що Центральна виборча комісія свої функції, візьмемо вибори і президентські, і останні до Верховної Ради, виконувала, як на мене. Там виникало безліч непростих ситуацій і по Чернігову, і по іншим регіонам. Але з того, що я бачив, члени ЦВК намагались розв'язувати їх, виходячи саме з діючого законодавства. Тому мені зараз надзвичайно важливо почути аргументи з боку президента, що саме з його точки зору було настільки неправильно з порушенням в діях Центральної виборчої комісії, що дозволяє достроково припинити її повноваження. Ми будемо зустрічатись, будемо уважно прислуховуватись до цих аргументів. Скажімо, якщо оцінювати з точки зору виключно політичної, і якщо включати, таку конспірологічну лінію,
з розрахунку на майбутні місцеві вибори. Зараз уже окремі політичні сили говорять про те, що це якраз намагання контролювати повністю, створити нову центральну виборчу комісію, яка буде на місцевих виборах, хоча від неї не так багато залежить, тим не менше, яка буде більш, так би мовити, лояльна саме до президента. Тобто, і буде... принаймні, не заважати, так? Не блокувати її. Але я ще раз підкреслюю, я хочу почути, і ми будемо слухати ці аргументи, що саме не так робила комісія, що дозволяє от такі радикальні вживати міри проти неї. А взагалі, пане Володимире, з юридичної точки зору, наскільки це рішення може стати суперечливим у разі його ухвалення? Ні, воно абсолютно... Чи парламент тут все ж таки має домінуючу роль, і якщо рішення проголосоване, значить воно... Значить, парламент абсолютно має право, але ще раз підкреслюю, у випадку, якщо буде доведено, що дійсно це серйозні порушення були в роботі Центральної виборчої комісії. Тому ми це питання будемо дуже уважно розглядати, і ну, непроста, я думаю, буде дискусія. Да, і після того будемо приймати рішення. Чи очікуєте ви особисто і інших кадрових сенсацій найближчим часом? Зокрема, ЗМІ активно обговорюють і Національний банк України, і багато інших призначень, які нібито по часам ще не підійшли, але, ну, можливо, політична потреба така виникне. Я абсолютно не виключаю серйозних кадрових змін і далі. Річ у тім, що... Це одна з тих тез, яку озвучує сьогодні і президент, і Кабінет міністрів. Ну, от, скажімо, вчора ми розглядали законопроект про перезавантаження влади. Ну, так, скорочена його назва. Це створення механізму для, ну, скажімо так, більш спрощеного підбору кадрів, процедури призначень і так далі. Сьогодні ті керівники на рівні уряду, інших центральних органів виконавчої влади говорять про те, що існуючий механізм різного роду комісії, значить, якісь кваліфікаційні, відбірні якісь там групи, що вони є таким стримуючим фактором при призначенні, що вони можуть затягувати розгляд там під час проведення цих конкурсів і так далі. І що це сьогодні заважає перезавантажити владу, да, поміняти тих людей, які начебто неефективно, неуспішно працювали. Ну, теза доволі спірна. Чому? Коли ми створювали, знову ж таки, під тиском демократичного суспільства, на вимоги тих самих громадських інституцій, в тому числі і не тільки українських, і зарубіжних, експертних цих груп, створювали оці, ну, систему проходження відбору кадрів через комісії, тобто публічний відбір, через прозорі абсолютно механізми. Він же ж був демократичний і правильний. А сьогодні ми говоримо про те, що давайте на якийсь час це призупинимо, дозволимо доволі таким, ну, я б вжив таке слово, адміністративно-авторитарним шляхом провести ці перепризначення або призначення. І далі подивимося, наскільки це буде успішним, а потім знову відновимо роботу цих, значить, комісій і таке інше. Ну, тобто ризики це, можливі. Так, ризики є. Ця теза така, знаєте, доволі спірна. З іншого боку, сьогодні у влади є всі важелі для того, щоб це робити, і вони будуть це робити. Тому мені здається, що будемо просто допомагати сьогодні тоді підбирати, підказувати, скажімо, що ці люди доволі там успішні, вони чесні, вони відповідальні, і звертайте на них увагу, призначайте. Ніхто не відміняв вже контрольні функції Верховної Ради. Між іншим, страждала минула Верховна Рада тим, що не давали повною мірою виконувати якраз контрольні ці функції. Уряд, ну, скажімо відверто, доволі автономно сам по собі деякі речі робив, не радячись, не допускаючи іноді депутатське представництво для цього контролю. Сьогодні я вважав би, що повинен бути отакий абсолютний баланс, така гармонія в діяльності різних гілок влади з тим, щоб доводити успішно до кінця рішення. Тому подивимося, будемо цей процес супроводжувати, але тоді і вимоги уже більш жорсткі мають бути до конкретних посадових осіб, які візьмуть на себе одноосібну відповідальність. До того самого, ще раз кажу, і та всіх можна переховувати,
і члени Кабінету міністрів, і правоохоронці, і так далі. Ну і на завершення, стосовно якраз таки контрольної функції і співпраці між парламентом і урядом. Знаємо, що дали уряду місяць на те, щоб увійти у курс справ. На цей час не буде традиційної години запитань до уряду. Пане Володимире, чи очікуєте ви докладного представлення плану дій уряду перед парламентом? Ну і, власне, стосовно бюджету, чи немає тут у вас сумнівів, що все буде вчасно? Буде вчасно. Тобто Міністерство фінансів, наскільки я знаю, підготовило абсолютно всі необхідні розрахунки, які стосуються майбутнього бюджету. Те, що стосується діяльності уряду, однозначно ми очікуємо представлення широкої програми роботи і в цілому уряду, розвитку країни по напрямкам, конкретно по галузям, тому що те, що звучало в передвиборчий період, це були окремі фрагменти. Такі, знаєте, частинки мозаїчні. Їх тепер треба скласти в цілісну таку картину, щоб ми побачили, що пропонує сьогодні уряд за підтримкою, безперечно, президента і Верховної Ради. Так, я ще раз кажу, це спільна комплексна робота. Що буде запропоновано для країни в найближчий період? Це важливо, нам це обіцяли, і ми очікуємо, і будемо в цьому і допомагати, але будемо уважно слідкувати. Ну і пам'ятаємо, що прем'єр-міністр під час вступу на посаду, він пообіцяв протягом місяця цей план представити. Будемо сподіватися. Це зобов'язання уряду, і я переконаний, що така програма буде представлена. Дякую вам, пане Володимире. Продуктивної вам роботи у Верховній Раді. Володимир Арешонков, народний депутат України, позафракційний, був гостем нашого ефіру.